Параграф 27. Наукове та художнє слово про минуле, якими бувають історичні оповіді. Історія завжди викликала жвавий інтерес не лише в науковців, а й у звичайних людей. Тому історію пишуть багато людей, однак твори на історичну тематику значно різняться. Одні написані науковцями. Насичені складними поняттями, численними фактами, супроводжуються спеціальними позначками і оформлені за встановленими в науковому товаристві правилами. А от коли до написання історії беруться митці, письменники, художники, історія перетворюється в захопливу розповідь з яскравими деталями. У мистецьких творах історія нібито оживає. Про походи руських князів мовою науки. Учені історики старанно досліджують джерела та намагаються зобразити якомога правдивішу картину минулого. Ось зразок тексту, написаного істориками для школярів походи князів проти Візантії. Князювання Рюриковичів позначилося воєнними конфліктами з Візантією. У 907 році Олег організував. Небачений за розмахом морський похід на Константинополь. У результаті переговорів з імператором було укладено вигідний для Русі договір, за умовами якого Візантія зобов'язувалася дати відкуп вояками щорічно сплачувати данину київському і іншим князям. Руські купці отримали право приїжджати до візантійської столиці і торгувати, не сплачуючи мита. Упродовж шести місяців вони, як до речі, і посли могли безкоштовно отримувати продовольство і забезпечуватися необхідним спорядженням для повернення на батьківщину. Зі свого боку, Русь зобов'язувалася допомагати Візантії в боротьбі з кочовиками. Це перший договір Русі, текст якого зберігся. Як свідчить легенда, на знак здобутої перемоги Олег прибив власного щита на воротах Константинополя. Оскільки візантійці, тогочасні джерела, називали їх також греками, порушили договір, у 911 році Великий князь знову вирушив до їхньої столиці. Імператор змушений був погодитися на новий договір, який чіткіше окреслював відносини між державами. Він передбачав розв'язання конфліктів, породжених бійками, крадіжками, вбивствами, що їх учинили жителі обох країн, надання взаємної допомоги торговельним кораблям, котрі зазнавали аварії, повернення полонених тощо. Його називали віші уривок з художнього твору. І сів Олег князювати в Києві. І сказав Олег, це буде мати городам Руським, написав Нестор у повісті минулих літ. Було то 882 року. Минуло кілька років. Якось порадники нагадали Олегові, Аскольд уклав з Візантією угоду, справно платили золотом та сріблом, де ж нині та данина. Якщо вони забули, то ми їм підкажемо. Не для того русини життям ризикували, щоб візантійці з них насміхалися. Настав час готуватись у похід на Константинополь, проголосив Олег. Навесні поживали землі руси Київської, мов журавлині ключі потягнулися звідусіль у столицю ратники. Радів Олег. Прибувають річками тихе мелодії, поспішають вершники та пішці. У містах і селах набирають охочих. Тисяцькі та сотники, настає мій час перемога над греками принесе мені славу і багатство. і у настав день вирішальний, Олега Варадь рушила на Константинополь. Кажуть тоді грецькі командири відділяє Константинополь від передмістя бухта Золотий Ріг, стоять на її берегах вежі. Величезні вони, кам'яні, міцні, між ними натягнутий великий ланцюг металевий. Не зможу через нього пройти в бухту лодії русів. Вийшов Олег на берег, яка споруда величезна, не здолати на миї. Помислив трохи, помислив та й вирішив як у двері не пускаєте щось інше придумаю. Обігав конем місто та й сказав воєводам А що, друзі, чи не взяти грехів в облогу? Взяти оточимо їх з усіх боків. Прийдемо, друзі. Лодіями з боку поля. Станемо під стінами ще послухаємо, що супротивник нам скаже. А воєводи усміхалися Хитромудрі це маневр. Наказав Олег витягуйте лодії на берег. Робіть котки з колесами. Три дні і три ночі спини не розгинали воїни. Три дні і три ночі тесали колоди, три дні і три ночі ладнали колеса. Рано вранці побачили греки, о диво, кораблі з вітрилами полем чистим пливуть, сила селена кораблів на нас насідає. А імператор Візантійський на вежу високо зійшов та як закричить Та яке ж це диво, це військо Олегово, огоре нам, рятуйтеся. Злякалися греки, не здолати нам русинів, будь-що треба їх зупинити, і вислали до Олега послів. О, Великий княже, непереможна твоя радь, не губи нашого міста. За мир та спокій усе тобі віддамо, яку хочеш данину. На знак перемоги повісив князь свого щита на воротах Константинополя. Це був його справжній тріумф. Повернулося військо додому. Радники здорові та щасливі, і несли вони золото та срібло коштовності і тканини. Сага про Ярославен уривок з художнього твору. За три дні Ярослав наказав запросити послів. Великий князь після нетривалої бесіди не любив пустопорожньої балаканини з послами подякував за дарунки і дав згоду на шлюб своєї доньки з королем Франції. Правителі міста були задоволені з того, що їхньому реймсу випала честь проголосити шлюб короля з прекрасною чужинкою. Анна була першою русинкою, що переступила поріг собору Святого Христа. Це сталося в травні 1049 року. З перших же хвилин коронації всі присутні відчули твердий характер Руської князівни. Вона рішуче відмовилася присягати на вірність Франції на латинській біблії і заявила, що зробить це, поклавши руку на слов'янське Євангеліє. Книжку, яку привезла з Києва як батьків дарунок, зачарований її красою, молодечим запалом Генріх дав згоду, поклавши на алтар книгу, написану церковно слов'янською мовою Анна дала клятву на вірність країні, на вірність своєму чоловікові королю Франції. Рукописна книга ця відома в історії як «Реймське Євангеліє і стала національною святиною Франції. Вона дотепер зберігається у Ремській національній бібліотеці. Смілива й розумна королева поступово стає співправителькою Генріха у державних справах, проти чого король не заперечує. В архівах Франції збереглися документи, що їх підписувала Анна, Анна володіла кількома іноземними мовами. Від батька перейняла любов до книжок. Вона зібрала непогану бібліотеку. В основному створів давньогрецьких і римських авторів, письменників раннього середньовіччя. Пересопницьке Євангеліє. Уривок з біографічного ескізу Ця книга ввійшла в історію нашої культури видатною пам'яткою української мови. Понад 430 літ тому в монастирі Волинського містечка Пересопниця було завершено переклад українською мовою, наближеною саме до живої, розмовної, як тоді говорилася, Посполитою святого письма. Таке замовлення зробила княгиня Анастасія Заславська архімандритові монастиря Григорієві, якому допомагав у роботі чернець Михайло Сяноцький. Одень і вночі при скупому світлі свічок скрипіли їхні невтомні пера. Інколи вони зупинялися, і перекладачі поринали глибоку задуму, адже так багато їм треба було зважити, пройти через стільки сумнівів, перше ніж викласти святе письмо тими простими словами, які звучали у звичайному земному житті українців. Пересопницьке Євангеліє належить до великого надбання культури не тільки завдяки перекладацькій роботі. Ця книга із 482 пергаментних аркушів є визначною мистецькою подією. У ній з'явилося багато яскравих ілюстрацій, заставок і різних графічних мініатюр. Не випадково народжена в тиші монастиря, книга вважається однією з найвидатніших рукописних книг нашого народу.